Протягом минулої доби, 27 липня, обстановка в зоні проведення антитерористичної операції була стабільно напруженою. Російсько-терористичні війська здійснили 82 обстріли позицій сил АТО та 5 мирних населених пунктів. Противник 12 разів застосовував 152 та 122-мм артилерію, 26 разів міномети, тричі – гради, 6 разів – танки. З 18 по 24 години відбулося понад 30 обстрілів. З 21.30 до 1 ночі 28 липня бойовики вели обстріл зі 122-мм артилерії, мінометів та стрілецької зброї по позиціях сил АТО поблизу населеного пункту Станиця Луганська. Бандформування неодноразово піддали артилерійським та мінометним обстрілам позиції наших військ в районах населених пунктів Майорськ, Травневе, Миколаївка ІІ. Турбуючий вогонь відбувся поблизу населених пунктів Чермалик, Луганське, Піски, Опитне, Мар'їнка. Станом на 6 ранку, сьогодні, 28 липня, бойовики продовжують потужні обстріли наших військ на Донецькому напрямку. Грубо порушуючи Мінські угоди, проросійські бандформування вели обстріл з артилерії та мінометів по позиціям сил АТО. Це сталося поблизу населених пунктів Курдюмівка, Травневе, Авдіївка, Опитне, Мар'їнка. Попри потужну підтримку Росією бандформувань, українські військові міцно тримають оборону.